Привіт, друзі! Сьогодні про сою, яка у багатьох цього року просто засохла на стеблі, не досягнувши повного дозрівання бобів. Звідси низька урожайність і недостатня якість. Тому продаємо те, що є, а є небагато. Після провальних менших $9,5 США за бушель у середині серпня, у розпал збирального сезону, у вересні світові ціни на олійну об'єктивно зросли до $10,63 і з деяким зниженням вже у жовтні. Як розвивається крива цін на сою на внутрішньому ринку і як далі виглядатиме ситуація? На ці запитання відповість комерційний директор та операційний партнер консалтингово-аналітичної компанії Barva Invest Богдан Костецький. Дійсно, в сезоні 23-24 соя показала значно краще порівняння з більшості інших культур з точки зору рентабельності. Ну і відповідно завоювала рекордні посівні площі в 24-25 сезоні. Зараз такий вже йде. І відповідно, а цього року соя вона вже не така приваблива, оскільки не лише в Україні вирішили більше сіяти сої, а також і в Сполучених Штатах Америки. До того, що і в Бразилії наразі лише стартувала посівна кампанія на 24-25 сезон. Місцеві фермери також мають намір розширювати площі під соєю там. Що стосується Аргентини, то тут місцеві аналітики говорять про можливе зниження посівних площ під кукурудзою на об'єму до 2,5 мільйонів гектарів на користь саме сої. Основна причина – велика кількість шкідників, яка завдала великих втрат для врожайності кукурудзи в 23-24 сезоні. От таким чином сезон 24-25 він характеризується величезною пропозицією ключових експортерів. Тобто не лише Україна розширила площі під сої, основний імпортер сої у світі – Китай. Наразі ця країна демонструє слабші темпи імпорту проти очікувань. І от низька рентабельність у секторі тваринництва призвела там до суттєвого скорочення кількості свиней, відповідно загальна потреба в кормах знижується. Тому так, я з вами погоджуся, відповідаючи на запитання, чи спрацювала ставка на цю культуру. Загалом ні, бо, наприклад, ріпак або соняшники, як можливо альтернативи, виглядають краще, як з точки зору власних балансів, так і ринкових цін. Шановне панство, якщо вас цікавить оренда землі або її купівля, хочу вам порекомендувати чат-бот в Telegram, який допоможе вам моніторити ринок. Цей чат-бот працює через українську енергетичну біржу, що є офіційним майданчиком системи прозоро-продажі. Що вам потрібно зробити? Вказуєте в чат-боті свої вимоги до земельної ділянки, її розташування, розмір, і як тільки підходящий лот буде виставлений на продаж, чат-бот одразу ж вас про це повідомить. Крім того, можна шукати за кадастровим номером. Також можна вказати продавця або орендодавця, міська рада, сільська рада або якесь конкретне підприємство. І щойно вони виставлять на аукціон землю, ви одразу ж дізнаєтесь, де та яку. Отже, якщо потрібна земля, цей чат-бот допоможе зекономити ваш час. Посилання на нього залишу в описі до відео та в першому коментарі. Порівнюючи світові ціни на сою наприкінці вересня та на початку цього вже жовтневого тижня, помічаємо їх зниження орієнтовно на 30 центів за бушель, тоді як у цей же час на внутрішньому ринку соєві боби дещо подорожчали у закупівлі. Так експортери, пов'язані з зовнішніми контрактами, намагаються не підвести своїх закордонних партнерів. Хоч ми і збільшили площі на 80% проти 2021 року, але для світового балансу це мізерні цифри. Свої перспективи в Україні вони значно більше залежать від ситуації в інших країнах. Так, ми не говоримо, що категоричними такими виразами вже весь ринок між собою пов'язаний. Наприклад, наш врожай займає важливу нішу на європейському ринку, де наші проблеми та результати будуть помічені. Але глобально зниження врожайності в Бразилії на 2% значно сильніше вплине на світовий баланс, ніж на приріст врожаю. Просто для контексту, зараз ринок обговорює потенційне збільшення площ під соєю в Аргентині на 3 мільйони гектар. Це більше, ніж вся Україна сіє сою. Станом на 9 жовтня, за даними сайту Традоматік, реальні покупці в Україні готові заплатити за тонну ГМО сої від 17 700 до 18 400 гривень, тоді як за тонну не ГМО продукції пропонують до 21 500 гривень з ПДВ. Але зростання цін не означає, що культура принесе аграріям бажані прибутки. Якщо на Західній Україні отримали по 3-4 тонни бобів з гектара, то у східних, південних та центральних областях збирають удвічі менший урожай. Проте навіть за поточних цін своєї рентабельно, однак, знову ж таки, повторюся, вона десь на 40-50 доларів дешевше, ніж минулого року. Тільки соя без ГМО трошки надихає, тому що в цьому сезоні маємо доволі суттєву премію за сою без ГМО. Споживачі готові доплачувати до 60 доларів, іноді навіть більше. Якщо минулого сезону соя була однією з найрентабельніших ярих культур, що вплинуло на рішення аграріїв навесні цього року відвести під олійну на 40% більше площ, то вже цьогоріч відчувається деяке розчарування. Рекордного врожаю не зібрали, великої вигоди не вийшло. Озирнувшись на цей сезон, аналітики припускають, що наступного року соя вже не стане королевою українських полів. А що скажете ви? Сіятимете сою? Діліться у коментарях. Ми ж дякуємо Богдану Костецькому за корисну інформацію. Залишайтеся з нами, підписуйтеся, стежте за новинками. Будьте в курсі важливої та виваженої інформації від найкращих експертів України. Тримаємося, бо ми того варті!